21 липня відбудеться найбільший суд в історії України. Підсудні – прислужники олігархів з Верховної Ради. Завдяки їм усі багатства опинились в руках декількох людей. Що скажете? Винні! Винні! Ти не просто голосуєш, ти виносиш вирок старій політиці. А це твій суддівський молоток. Твій голос може покінчити з владою олігархів в медіа і в політиці. Твій голос змінює все.